Дякую за запитання. Це були різні часи, коли народним депутатом і міським головою був Кукоба, і коли депутатом є сьогодні був. По-перше, рівень розвитку економіки. Ну, уявіть, як я міг в попередньому скликанні, будучи в опозиції до режиму Януковича, вирішити питання по його уряду, що для Полтави. Це тупі, це нереально. Так само в умовах післяреволюційних воєнних також це є неможливо. Яка найбільша помилка допущена чинним міським головою? Що після програшу у 2012 році на виборах до Верховної Ради України, де перемогли Каплін і Буклик, міський голова залишився в опозиції до нас. Це є неправильно. Міський голова повинен був привітати нас як переможців і озадачити нас роботою. У мене діалогу з чинним міським головою немає. Я розумію, коли Анатолій Тихонович, світла йому пам'ять, був і міським головою, він знав, де, що саме треба для міста, і народним депутатом він був вхожий в всі кабінети, такий симбіоз працював в інтересах Полтави. Більше того, Анатолій Тихонович орієнтувався в політичній ситуації і ніколи не був в опозиції до президента і до влади. Він постійно був дружній, взаєминах, хто б не був президентом. Звичайно, це треба вміти. Не знаю, чи в мене так політично вдасться. Але в будь-якому випадку, незалежно від того, хто представлятиме Полтаву у Верховній Раді України, я всім готовий притягнути руку, знаходити діалог і озадачувати роботою. Ось така проблема. Ось треба в оті кабінети, в оті міністерства піти. Більше того, пропрацювавши народним депутатом України, я знаю структуру Кабінету міністрів, структуру комітетів Верховної Ради. Я знаю, як ходити в ті чи інші двері. Але мені потрібна проблема, з якою туди йти. На всі мої звернення, пропозиції, починаючи від ганебного утримання житлово-комунального господарства, ганебного стану житлово-комунального господарства, інших негараздів в місті, міський голова Олександр Мамай давав мені одні відписки. Замість того, щоб запросити і сказати, Юрку, ось є одна проблема, друга проблема, а тут ти зі своєї сторони піднажми, а я зі своєї сторони піднажму. За умови, що Олександр Федорович не краде і не бреше. Це був би класний діалог, і Сергій Каплін так само на розмову пішов би. Так повинно бути. На жаль, з чинним міським головою такого діалогу немає. Що досягнуто для Полтави, головне, я хочу зазначити, що я залишився людиною, я не перетворився в одного чиновника, який відірвався від землі. Я разом з людьми системно проходив прийом громадян, реагую на всі їхні проблеми. Громадська приймальня працює на постійній основі, я не втік до Києва. Це, я гадаю, вагоме досягнення, я в курсі всіх проблем.